Судове засідання з'явилося адвокат Чернецька Ганна Миколаївна та детектив Бережана Павло Вікторович. Судове засідання здійснюється з планом функціонального судового процесу з допомогою відеозаписуючого технічного засобу КОД. Тестовий запис зроблено секретарем судового засідання Муренко. Зазначена скарга буде розглянута слідчим суддею Солом'янського районного суду міста Києва Шнурком за участі секретаря Муренко. Є ли вас справа суду? Немає. Адвокат Чернецька, відсутня ваша честь. Відсутні. Якщо не вам про питання, я це можу відбувати повну скаргу. Ваша честь, вважаємо, що постанова про закриття кримінального провадження є незаконною та підлягає скасування з наступних підстав. Ваша честь, скаржник подавала свої заяви до Національного антикорупційного бюро ще в травні місяці 2018 року. Зокрема, з її точки зору, кримінальні правопорушення кваліфікувалися за частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 364, частиною 2 статті 366, частиною 4 статті 368 та частиною 4 статті 369. Зокрема, ваша честь, мова йде про те, що в даному випадку є, ну, є така, такий процес, як розробка детального плану території на тій території, де проживає скаржник. Цей детальний план території, його розробка складається з декількох етапів. Зокрема, в даному випадку скаржник звертала увагу детектива Національного антикорупційного бюро на те, що при його розробці посадові особи Київської міської державної адміністрації, на яких покладені повноваження щодо розробки цього детального плану території, вносять недостовірні дані, вихідні дані для проєктування, яке в подальшому буде здійснено комунальною організацією Інститут генерального плану міста Києва. Так, за діючим порядком завдання на проєктування підписується, затверджується київським міським головою та його заступником з відповідних питань. Це у нас відповідно Кличко та пан Спасівко. В даному випадку замовником даного детального плану території є департамент містобудування та архітектури Київської міської державної адміністрації. Що ми бачимо в постанові про закриття кримінального провадження? В даному випадку ми вважаємо, що детективом не виконані всі процесуальні дії, які він мав би виконати з нашої точки зору. Скаржниця звертала увагу на те, що спотворювалися вихідні дані на проєктування, зокрема, не було враховано дійсний стан земельних ділянок, проїздів між ними, розташування житлових будинків на цих земельних ділянках, а також те, що в багатоквартирному житловому будинку, який знаходиться за адресою Бойчука 37, було самовільно знесена котельня і ваша честь, і цим же самим була зменшена сама ділянка, яку обслуговувала ОСББ. І всі ці дії, вони мали наслідком те, що до вихідних даних на проєктування даного плану території, даної території, вони були внесені невірно. Детективом не було здійснено жодного запиту до департаменту містобудування архітектури, який саме за своїм оковом повноважень має здійснювати заходи щодо розробки детального плану території. Детектив звернувся виключно до департаменту земельних ресурсів, отримав якісь дані, при цьому він не пересвідчився їх достовірності, оскільки отримані копії даних, не були вилучені жодні оригінали, не було здійснено запити до департаменту містобудування архітектури, яке завдання надавалось
на проєктування детального плану території, які вихідні дані використовувались. Тому я вважаю, що в даному випадку шкода нанесена громаді міста Києва, яка є власником земель, які, наприклад, знаходяться біля Михайла Бойчука 37, і власникам земельних ділянок, які в даному випадку щодо їх земельних ділянок і будівель, на них неправильно внесені дані, на яких розташована по вихідним даним середньоповерхова забудова. Хоча це насправді є малоповерхова забудова. Тому я вважаю, що детективом не досліджено в повній мірі матеріали, які ви з нашої точки зору мали бути досліджені та зроблені неправильні висновки. Тому вважаю, що в даному випадку дана постанова про закриття кримінального провадження підлягає скасуванню. Саме вибрані процесуальні дії детективом, на вашу думку? На жодно, так. Конкретно. І що під час виконання цих дій необхідно, на вашу думку, з'ясувати? Ваша честь, відповідальним за проєктування детального плану території є департамент містобудування і архітектури Київської міської державної адміністрації. Детективом не витребовано жодного документу щодо надання завдань на проєктування, які вихідні дані надаються на проєктування комунальної організації Інститут генерального плану. Також в Інституті генерального плану міста Києва не витребувано також жодного документа стосовно ДБТ, які вихідні дані на проєктування надавались даній комунальній організації. А ті документи, які отримувала заявниця за своїми запитами, вони суперечать один одному. Тому для встановлення істини, які дійсно вихідні дані мають бути на проєктуванні, детектив мав би зробити відповідні запити. Тому що до департаменту земельних ресурсів детальний план території жодного відношення не має. Тільки зробити запити мав би детективно. Запити, отримати відповіді і, на мою думку, призначити експертне дослідження. Чи відповідають вихідні дані на проєктування дійсному розташування земельних ділянок, будинків і прибудинкової території по Бойчука 37. Це більше нічого? Нікого не допитувати? Ваша честь, я вважаю, що також слід допитати було посадових осіб, які є відповідальними. Зокрема, це заступник голови Київської міської державної адміністрації Спасівка, який є відповідальним. В адміністрації ви також кажете, що було якесь рішення апеляційного суду, там не збігається з фактами. Як це відноситься до розгляду цього кримінального провадження? Це особи, які є сусідами по приватному сектору заявниці. Ну, з моєї точки зору, якщо ми говоримо про підслідність НАБУ, що стосується статті 364 Кримінального кодексу України, то в даному випадку найголовнішим аргументом є це недопит заступника міського голови Спасівка. Ну і крім того, заявниця зазначала, що був накладений арешт на земельні ділянки, які ще Служба безпеки України, на земельні ділянки приватного сектору, оскільки були невідповідності генерального плану, тому детальному плану, який ще починали виявлятись, ще за часів Чернівецького, у 2010 році, оскільки там передбачалась на малоповерховій забудові середньоповерхова забудова. Ну, а це до 12 поверхів. Ну, малоповерхова до 4 поверхів, середньоповерхова до 12 поверхів. Тому всі ці невідповідності вихідних даних і можуть бути виявлені виключно шляхом запиту відповідних документів з департаменту містобудування і архітектури.
шляхом тимчасового доступу до документів. Дозвольте, ваша честь. Ну, по-перше, я повністю підтримую то процесуальне рішення, що було мною прийнято, про зупинення кримінального провадження за номером 5/2018-9.0.932. Дане процесуальне рішення було прийнято 30 листопада 2018 року. Щодо заяви заявниці Ільченко, дійсно була надана заява до органів НАБУ. В подальшому шановний суд зобов'язав органи НАБУ здійснити внесення. По-перше, ви якось частково, я так розумію, внесли відомості. Так? Я зараз все ще зараз поясню. Згідно із рішенням шановного суду, який зобов'язав уповноважених осіб Національного антикорупційного бюро внести відомості до ФБР щодо кримінального порушення, що може бути мати місце згідно із вихідних даних заяви Ільченко. Дійсно, після отримання ухвали суду та аналізу заяви Ільченко до Єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено 26.06.18 кримінальне провадження 633 за статтею 366, часть 2. На теперішній час вказане кримінальне провадження визначено підслідність прокурорами САП за територіальними органами поліції. Яким саме, це мені вже невідомо. Дійсно, згідно із відомості, що надані були в заяві, та що зараз шановним адвокатам були озвучені, яка говорила, що вносять недостовірні відомості, спростовують вихідні дані при проєктуванні. Всі ці доводи, вони охоплюються службове підроблення статтею 366. Вказана стаття, вона не підслідна органам НАБУ. Дійсно, сказані заяви вибачаються, що могли бути проведені посадовими особами певні дії для підробки документів або внесення в діючі документи недостовірних відомостей. Саме це кримінальне провадження, воно на теперішній час знаходиться на розслідуванні у відповідного органу поліції, і в ньому є велика можливість все це з'ясувати. Тому що це не є підслідність НАБУ, але там дійсно є певні дії. По-перше, органи поліції повинні встановити, чи є детальні плани території офіційними документами і так далі. На теперішній час ми розглядаємо у суді скаргу на постанову про закриття кримінального провадження, передбаченого частиною 5 191, частиною 4 368 та частиною 4 369. Що ще раз наголошую, не відноситься до кримінального провадження щодо підробки документів, детальних планів та інших, з яким я також погоджуюсь, і при певних обставинах там є дійсно склад злочину. Зазначені кримінальні провадження, які ми зараз розглядаємо про скаргу на постанову про закриття кримінального провадження, вони були внесені на підставі ухвали шановного суду, де зобов'язаний орган досудового розслідування внести саме ці статті. Були внесені саме ці статті, проведено досудове розслідування. Крім того, хочу зразу відзначити, що в заяві жодним чином не йшлося про внесення складу злочину, передбаченого статтею 364, але лише 191, 368 та 369. В ході досудового розслідування були вилучені копії, надані були досудовому розслідуванню копії документів з управління державних земельних ресурсів Київської міської ради, згідно із якими
не встановлено, що хтось привласнив, розпаратив чи заволодів зазначеною землею. Там, де є наявні проходи, там земля належить територіальній громаді, там, де є земельні ділянки, вони належать певним особам. Тобто, в ході досудового розслідування не встановлено факту, що прямо вказано в статті 191 Кримінального кодексу України щодо привласнення, розтрати чи заволодіння майном. В даному випадку це земля, що належить або певним особам, або територіальній громаді міста Києва. Крім того, на запит Національного антикорупційного бюро, теж, наскільки я пам'ятаю та знаю, земельне законодавство чи законодавство про земельне самоврядування, саме департамент земресурсів Київської міської ради, він є особою, юридичною особою, повноваженою територіальною громадою на ведення певних дій та щодо власності, оренди чи інших дій з земельними ділянками. У разі, якщо дії, якісь дії певних осіб, юридичних чи фізичних осіб щодо спроби чи факту заволодіння цією землею, про яку писав заявник, у формі чи привласнення, чи розтрати, чи її заволодіння. Тобто повинна бути реакція службових осіб саме цього департаменту у вигляді обґрунтованої заяви до правоохоронного органу. В подальшому це повинно розслідуватись, прийматись законне відповідне рішення. Цього немає, що підтверджується також матеріалом кримінального провадження. Далі. Також шановним захисником, адвокатом було зазначено щодо зменшення участку ОСББ, в якому сказано в заяві. Також були отримані інформація та документи від Київської міської адміністрації, де чітко вказано, що вони поступали відносно та в порядку земельного кодексу. І дії щодо неоформлення у власність представниками ОСББ земельної ділянки, вони лише на совісті зазначених осіб ніякості не держави. Тобто були подані відповідні документи представниками ОСББ, але згідно з земельним кодексом представники ОСББ, окрім заяви, ще повинні подавати обґрунтування тої території, яку вони хочуть, щоб вона перейшла у користування ОСББ. На що було вказаний письмовий запит, надіслано представникам ОСББ, ніякої з боку представників ОСББ відповіді чи надання тих чи інших документів не поступало. І все інше. На думку заявників, а відповідно до того, що я повинен бути вилучений, я вилучив. Все, що стосується підробки, це все, я ще раз наголошую, воно розслідується в кримінальному провадженні, в органі поліції, кримінальне провадження не закрите і досудове розслідування проводиться. Все, що стосується статей, відносних до компетенції НАБУ, у разі, якщо був би склад злочину тут наявний, то було проведено повне досудове розслідування та причасні особи були притягнуті до відповідальності. Але ж, на жаль, чи на щастя, матеріальної складової тут не настало певного заволодіння, розтрати чи привласнення землі не відбулося. Крім того, що стосується внесених до ЄРДР статей 368 та 369 також фактів надання чи отримання неправомірної вигоди, крім слів заявника та особи, що його переставляли на допитах у якості свідків, крім того, що вони думають, що
у разі, якщо затягується питання щодо відповіді на їх запити, то хтось отримав гроші, хтось їх прийняв. Це теж не підтверджується певними фактами, звукозаписами, відеозаписами, іншими свідками. Ну, тобто так. У мене все вже. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що первісно, коли подавалася заява до НАБУ, йшлося про 4 статті, так? Первісно, йшлося про 4 статті. 191, 366, частина 2. Так. 368, так? 369. Потім ви внесли до... Шановний суд нас зобов'язав. 66. Так. А потім ще додатково було зобов'язано за іншим. Так. Так, так. На даний час ви вже скерували це провадження. На час, коли шановний суд зобов'язав нас вносити статті 191, 368 та 369, кримінальне провадження за статтею 366, ще перебувала в органах НАБУ. Його, я також прийняв раніше рішення про його закриття, але процесуальний керівник прокурор САП відмінив його, надав ґрунтовні вказівки, які розписав у ухвалі про відміну. Після їх виконання зазначене кримінальне провадження щодо 366 статті, воно скеровано прокурором процесуальним до відповідного органу поліції, що згідно із статтею щодо підслідності. Тобто НАБУ вже цього провадження немає? Після проведення всіх тих дій, що зобов'язав зробити прокурор, воно було скеровано за підслідністю. Так, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, таке розмежування чи виділення, якого там фактично відбулося, це не вплинуло на об'єктивність всього розслідування? Воно не вплинуло, на мою думку, що я ще раз наголошую, що первинно з тої заяви, яка мені поступила для внесення до ЄРДР разом з ухвалою, я її побачив, відповідно цю заяву, моє перше враження, що там, якщо щось і є з цього, то там може бути виключно склад злочину, передбачений частиною 2 статті 366. Тому що заявник дійсно додавав до цієї заяви, він надавав детальні плани території, що розроблялись певним державним інститутом. І дійсно я бачив, що у різні роки одна і та ж територія, ділянка на картах, зовсім по-різному виглядала. Для чого це робиться, мені невідомо. При певній ознаці, що вказані детальні території є, мають ознаки офіційного документу, то там є состав 366. Щодо якихось матеріальних збитків, ні з заяви, ні в подальшому ході досудового розслідування, цього я не побачив. Тому і прийняв відповідне рішення. Чому б не було б більш доцільно об'єднати всі ці провадження, а потім прийняти рішення про закриття в частині? Потім вже. Ну, тут я не можу сказати. Виключно з того не можу вам тут зараз сказати, тому що відповідно до КПК рішення щодо об'єднання, виділення кримінальних проваджень приймає прокурор. І цю даже позицію він мені не з'ясовує. Які в наявності НАБУ документи з приводу частини того, тієї частини провадження, що було визначено підслідність? Відповідні документи, вони відкопійовані та долучені до кримінального провадження, що вбивав. Thank you.
копірку. Тобто ті матеріали безпосередньо? Оригінали всі знаходяться в 633 справі, і вона розслідується зараз територіальним органом поліції. Як ви собі вирішили? Ці документи? Я зараз вже не пам'ятаю. Ну, відповідний документ там повинен бути в кримінальному провадженні. Там рапорт? Там повинен рапорт або справка. Так, також 633-го, який там слідок Вільченка. Так, у зв'язку із тим, що в даному кримінальному провадженні ми розглядаємо кримінальні правопорушення, внесені до ЄРДР виключно щодо отримання чи надання неправомірної вигоди, що нічим не підтверджується, та щодо статті 191. Як ви це встановлюєте? В ході допиту заявниці та її чоловіка, який проваджений, 633. Так точно. 633. Так точно. Цих фактів не встановлено. Крім того, ще раз наголошую, матеріальної шкоди нікому не завдано. Тобто, це 191, так? Так, ваша честь. І мені ніяких документів, ані посадові особи земресурсів, у віданні яких знаходиться вся земля міста Києва, чи заявниця, чи свідка надано не було, які підтверджували хоч якийсь ж матеріальну шкоду. У яких досліджень, які б потребували спеціальних познань, також би не... Там не потрібно спеціальне познання, потрібно для того, щоб встановити, чи був матеріальна шкода, чи не було. Було заволодіння, чи не було. Згідно із відповіддю Земресурсів, всі документи у наявності, землі загального користування, вони є землями загального користування, землі, де є власники, вони всі оформлені. Згідно тих документів, що є, не потрібно якихось спеціальних познань, щоб прийняти таке рішення. Тому що відсутня подія. Так. Як такого? Цього складу злочину. В мене все. За ваш думку, за результатами розгляду цієї скарги, ви вважаєте, що необхідно скасувати постанову? Ваша честь, я вважаю, що необхідно скасувати, оскільки не виконані всі слідчі дії, які було необхідно. Ну, от прокурор нам доповідав тут про те, що не було зроблено, але матеріали справи, які дослідив суд, не містять жодної слідчої дії по виявленню чи не виявленню кримінального правопорушення за частиною 5 статті 191. Це по-перше. По-друге, якщо навіть мова йде про 360
56 статтю службове підроблення, що стосується земельних ділянок, на думку прокурора, то в даному випадку про вихідні дані по детальному плану території жодним чином не були витребувані, не допитані ні Спасівко, ні директор департаменту, ні витребувані відповідні документи. Ну, я вважаю, що слідство проведено поверхнево. І дана постанова підлягає скасуванню. Ви зараз Ваша честь, я свою думку не змінив, та ще раз наголошую, те, що зараз шановний захисник адвокат наголошує, це все повинно і можливо проводитись щодо недостовірних даних у тому провадженні, яке розслідується територіальним органом міліції. Все, не все. Так, доводиш, що цього питання спілкується. Прошу всіх встати. Щоб сіло, брат. Правда. Поблєшу. Ти слободовний. Та не знаю. А я могу? Ще віця, ось, по суті, Отак у нас зараз НАБУ працює. Ви бачите, що просто-напросто йде, ну, просто абсурд іде. Тобто тут же детектив НАБУ говорить про те, що ці всі копіювання абсолютно різні за кожен рік. Вони є підробленими, і це навіть йому видно, це ж подивіться мені. І тут же він відмовляється, якби вести справу, перекидає її кудись, каже, хай хтось її веде. Тобто він, не допитавши навіть службових осіб, жодної службової особи, хоча клопотання подавалося про їх це, він закриває. І причому мене що вразило, що я почула, що 30-го числа справи зведені, 30-го числа вони закриті. Ви сам одним днем. Ну, я хочу що сказати. Коли раніше проводилось досудове розслідування, ну або слідство, раніше воно називалось, то складався план слідчих дій. От в плані слідчих дій визначали, що зробити треба 1, 2, 3, 4, 5, такі слідчі дії. В даному випадку детектив нічого не витребував, витребував тільки з департаменту земельних ресурсів. Ну там не дозволили. Якісь папери. Він не зробив тимчасовий доступ до речей документів. А що це означає? Що він має прийти до того органу, пересвідчитися, що копія відповідає оригіналу, та взяти тоді цю копію. Якщо вона не відповідає, то її не брати. Де він пересвідчиться в тому, що йому здали дійсні документи? Він в цьому не пересвідчився. Тому що цю дію треба зробити відповідно за ухвалою суду, тому що тільки суд надає тимчасовий доступ до речей документів. Ну, у нас такі слідчі є і такі детективи, мабуть, є, які просто шляхом запиту отримують якісь бумажки, прикладають їх, не пересвідчившись, що це документ, чи це просто листок паперу, на якому щось написано. От. І на цьому роблять свої висновки. Я просто хочу сказати, що, ну, заслухавши оцю всю доповідь, мені дуже прикро і соромно за своїх колег-юристів. Просто прикро і соромно. Тому що, ну, це ну, просто, я не можу описати це словами, ну, це просто трошечки не той рівень, який має бути у нас у шановному. Але ж українці покладали надію на дану організацію, що будуть детективи розслідувати. Гроші виділили. От ми бачимо, якби таке враження складається, що це представник колишньої поліції, який займається тим, що перекладує просто свою роботу на інших. І він, ну, він так в принципі і сказав їм на відео, що цим займається міліція. Та поліція зараз... Ну, я розумію, що їм не можна. Да, судячи з 17-го року,
кримінальні провадження по незаконних забудовах, ДАБІ, які, я думаю, чекає та сама доля, тобто їм місця. Якщо їм місця, вони і не роблять нічого, тому що не можна. Ви подивіться, як вони шалено, як вони всі шалено обходять департамент містобудування архітектури. Ніхто не хоче витребувати документи, ніхто не хоче нікого допитати, тобто табу. Просто табу на те, що на тих осіб, які є безпосередньо протягувачами і розробниками цього детального плану території по всьому Києву. Ну, справа в тому, що, наприклад, по тим кримінальним провадженням, які відкриті по Липківському і по Горлівській, детектив Соснов, він нас, мене як заявника Ігор Басенко, допитував по всіх тих нюансах, які можуть бути в даному випадку стосовно законності чи незаконності видачі дозволу на будівництво. І за результатами, і детектив Соснов зробив тимчасовий доступ до речей документів, пересвідчився до пакету документів, які були здані в ДАБІ по Горлівській і по Липківському. Він сам туди поїхав, їх особисто скопіював, перефотографував. Тобто він в цьому пересвідчився. А тут детектив просто отримав пачку якихось паперів і, скажімо так, зрадів і швиденько закрив це кримінальне провадження. Але по нашим Горлівській і Липківському призначена експертиза. Вона рік там проводиться, але поставлені питання, чи відповідають якісь документи, чи не відповідають. Тобто в даному випадку навіть з'ясовується питання, чи є порушення посадовими особами зловживання владою чи своїми повноваженнями. В даному випадку взагалі це питання, я так розумію, ні перед ким взагалі не стояло. Слухайте, жителі Печерська, дивлюся, приєднуються. Ольга, привіт. Це стосується вас. Юрій бореться за детальний план території Печерського району, в якому відбувається просто жах. Тому що, от, як навіть признав детектив НАБУ, кожного року на плані бачить щось інше. Тобто, і це нікого з жителів, скажімо так, серйозно не турбує, тому що тільки от Юрій... Хто хоче, то і малює. Вони, напевно, проста особа не розуміє, наскільки це важливо. Я не розумів це теж, але був присутній на деяких ДПТ, де бачив ці згущення, які коїться, і певно зрозумів річ, а це ту річ, що це майбутнє наше. І якщо ми насамперед зараз в цьому майбутньому не розберемося, не наведемо лад, тоді ніякого у нас найкращого не буде. А це буде погіршення, і це буде майбутня забудова, бетонне гетто, яке ми бачимо по всій Україні, по городу. Я хочу сказати, що це стосується кожного, тому що Хрущовки під реновацію зараз готують, а це буде те саме. Тобто знесення, виселення кудись, незрозуміло куди. І приватний сектор, ті, хто зараз сидить там в приватних будиночках, кого красивий, кого там поменше, те саме чекає приватні будинки. І саме основне, що правди неможливо добитися. Коли ти подаєш заяву в НАБУ на високопосадовців, то ми бачимо, що відбувається. Відбувається наступне, що просто-напросто заганяють якусь мертву зону цю всю справу. І навіть коли дана вказівка звести всі справи, розслідувати, їх просто закриває особа. От суддя правильно до детектива. Він зараз рішення прийме таке, там, скажімо, десь якось став на сторону закону на камеру. То ми зараз подивимося, яке рішення буде результат. 366 стаття є, за якою він це підробка, це документи, службова підробка. Це зроблено тактично правильно їми для того, щоб роз'єднати цю справу, розвалити її. Станом на зараз, не маючи оцих доказів, які ми зараз засвідчені, вони всі передані, цю розвалюють справу по суті. Те, що детектив казав, що якщо б була
експертиза проведена, то було б встановлено, що було зовсім знищене котіння. Зовсім знищене мусорозбірне. Ну, я кажу, що повинен бути план звідчий, чіткий, повинен бути, ну, нове переконання зрозуміло, від вас повинні були бути також і клопотання, кого і як там допитати, і все. Цього всього не зроблено. Справи закривали, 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 далі будуть закриватися. І ми бачимо, що поки що ми на цьому наголосили сьогодні Державному бюро розслідувань, де принесли заяву на Національне антикорупційне бюро, на НАЗК, на САП. Це все, в принципі, зараз це одне болото. Це на моє переконання, тому що нічого не робиться для того, щоб дійсно всі ці порушення, вся ця беззаконність хоча б мала якесь логічне завершення, тобто відкручалися підозри тим особам, які це творять. Ми бачимо один і той же процес. Це відфутболювання. Коли ти приходиш в прокуратуру, вона футболить слідчих, слідчі футболять майже не на дільничого, або тягнуть ці справи роками, тому що місця. А там, де можна, наприклад, відкривати справи на громадських діячів, як на Миколу Косинця, третій раз відкривають, ми закриваємо, не відкривають, за перешкоджання господарській діяльності. Там вони всі, там їм можна. І там вони всі діють, там вони проводять, ну, як на Рибуцького, слідчі дії, да. А там, де нельзя, там вони не переходять межу, не дивлячись на те, що отримують шалені зарплатні, я вважаю, якщо порівнювати з пенсією 1800, не дивлячись на те, що мають шалені можливості, вони радять нам займатися прослуховкою, вони радять нам приходити вже з матеріалом, з касетою, де ми там записали, чи з диском, де ми записали, доказами, що коїться злочин. От така ситуація, тобто ситуація в країні повного абсурду. І на цьому ми наголошуємо, тому що по наших краях відкрито більше 30 вже кримінальних проваджень, сьогодні ми всі їх надали, і з копіями, і з усім. ДБР, подивимося, як буде діяти ДБР, просили деякі справи забрати до себе, змінити, так сказати, підслідність. Подивимося, тому що є справи і на заступників міністра культури, і все. Але знову таки, коли ми подали заяву на заступників міністра, де по 364-й, не бачили в НАБУ складу злочину. Тобто ми просили забрати цю справу в НАБУ, не бачили. Тобто от реально 17-го року, на жаль, не зроблено нічого, жодного кроку для того, щоб притягти корупціонерів, для того, щоб притягти злочинців в плані незаконних забудов, в плані детальних планів територій. Всі розуміють, що робиться. Всі розуміють. Всі абсолютно. Але ми бачимо саботування на кожному рівні. І бачимо погодження детальних планів територій. Абсолютно. Ну, а так, а чому її не погоджувати, якщо Свистунова ніхто не допитує? Чому не погоджувати, якщо Свистунов не приходить, він, ну, як тоді були на акції, ну, він просто, знаєте, ходить королем. Ну, чому йому не діяти так, якщо навіть його не треба документи, я не копії, а справжні. І не, хоча б не викликаю, хоч по одній справі не допити. Ну, тут є ще... Він всі відхрещується, всі відхрещується, тому що не можна, тому що зараз, ви бачите, який час, і називати це дійсно правовою державою, це дуже наївно. Тому дивимося, ну, сумно, що робити. Де подальшому Оксана буде ще веселіше, тому що немає поки що жодної інстанції, жодної організації там і правоохоронної структури, яка б дійсно хотіла навести лад. Є тільки купка от активних громадян, от я сьогодні в ДБР задавала питання, дуже швидко я осадила ту людину, яка там намагалась розповідати, як нам говорити з заступницею з першої ДБР. Я їм сказала, я втрачаю час, а ви прошу ж... всіх встати. Дякую.
Що там, 36?